Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час підійшли збирачі дедрахми до Петра і питають: «Чи заплатить ваш учитель дедрахму?» Так каже. Як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: «Як тобі, Симоне, здається? Земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих?» Коли він відповів «з чужих», Ісус сказав до нього: «Отже, сини вільні. Однак, щоб вони вам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться, рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе». Того часу підійшли до Ісуса його учні і мовлять: «А хто найбільший у Царстві Небеснім?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істину кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному». Сьогоднішнє Євангеліє знову показує нам відносини, взаємини, які є між Ісусом та апостолом Петром. Цей особливий зв'язок і особливе покликання, яке має апостол Петро. 17-й розділ, з якого читаємо сьогодні Євангеліє, слідує одразу після визнання апостола Петра: «Ти є Христос, Син Бога Живого, ти є Месія». Входячи до міста, завжди був звичай платити податок, тому що до міста йшли для того, щоб купити, для того, щоб щось або продати. І тому, входячи, платити податок було важливим, як оплатити своє місце, тобто свою легітимну присутність у цьому місті. Є цікаво, що коли Ісус ходить як духовний учитель, який не йшов нічого купляти, нічого продавати, нічого купляти, нічого придбати, збирачі дедрахми, тобто податку, запитують апостола Петра, чи учитель заплатить. Вони знали, що він не йде шукати чогось матеріального. Але чи він заплатить за свою присутність? І цікаво, що Ісус одразу запитує апостола Петра, ходячи додому: «Хто платить податок? З кого беруть податок? З людей вільних чи з тих, хто є рабами, тих, хто є невільниками?» І апостол Петро, звісно, на це запитання відповідає правильно: з чужих, тобто з тих, хто не є дитиною. Батько не збирає податків із своїх дітей. Але Ісус каже: «Щоби вони не згіршилися, заплати за мене і за себе». І тоді відразу знову переходить говорити про царство. Царство Боже є подібне до того, як прийняти малу дитину. Такою, якою вона є, з її ще незнанням і невмінням. І прийнявши її, тобто служачи їй, прийнявши її вже з її гідністю, знаючи, що це ще тільки мале дитя, приймаючи її з такою гідністю, як будь-якого дорослого, як будь-якого людину, яка вже має свій авторитет, статус чи свою історію, означає прийняти самого Бога до свого життя. Тому хто так приймає кожну людину, і навіть найменшого, того, хто не має жодного права, є найбільшим, а отже є вільним і є сином. Господи Ісусе, як за апостола Петра, ти також і за нас, за кожного, заплатив данину. Ти відкупив нас твоєю смертю і твоїм воскресінням. Допоможи нам бути вдячними за ці дари твого милосердя і твоєї любові. Навчи нас бути такими ж великодушними, приймаючи один одного з любові до тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.